Грінбрюген Бланш – спеціальне пшеничне пиво в бельгійському стилі, але зварене в Польщі. В Варшаві – броварня Боцман, компанія Карлсберг. Кілька днів назад я пив таке пиво і зрозумів, що, по-перше, потрібен ось такий бокал, як у Хугардена, а по-друге, воно мене неприємно здивувало, що воно не таке смачне, як Бланш у пляшці. Воно виявилось більш схоже на Хугарден, але більш просте. Колір приємний, класичний, аромат теж в бельгійському стилі, відчуваються нотки цитруса, як кажуть. Але на смак воно відносно пляшки більш пусте, більш водянисте. Але прохолодним можна пити, особливо в літню жару, а не зараз, як у нас зима -1. Можливо, що це банка і вона менш газована, або це просто інша броварня.